ми рішення прийняли про створення капеланської служби, і ми започаткували фактично військове духовенство. Зараз його треба розповсюдити на Національну гвардію, на інші військові підрозділи. І я дуже прошу кожного з вас, щоб наші військовослужбовці, наші вояки мали можливість прийти, помолитися, сповідатися і отримати духовну підтримку від української церкви. Також ми законодавчо оформили тюремне капеланство. І те, що це ще один крок назустріч тим людям, які провинилися, тим людям, які вчинили злочин, але тим людям, яким треба витягнути з цієї складної ситуації на путь праведний і на путь істинний. І вашим словом, і вашою молитвою це також допоможе дійсно поверненню людини на правильний шлях і виправленні цієї людини. На кінець-то ми просунулися в освіті, в духовній освіті. І в загальноосвітні навчальні заклади отримали дозвіл на те, щоб релігійні організації створювали свої загальноосвітні навчальні заклади. Це стосується як університетів, так і шкіл, так і навіть дитячих садочків. По дипломам була також доволі тривала дискусія десятки років щодо дипломів. Ми прийняли рішення щодо можливості визнання державою дипломів духовних навчальних закладів. І вони тепер можуть пройти ліцензування освітньої діяльності і акредитації відповідної освітньої програми. Окремо хочу зазначити богослов'я, яке стало галуззю науки. І це такий самий, знаєте, принциповий, я би сказав, розрив з совєтчиною, як повалення пам'ятників совєтським ідолам. Визначено місце курсів духовно-морального спрямування в українській школі. Значить, Міносвіти зараз передбачило такі курси, і вони отримують навчання в 5-6 класах. Ну, є окремий економічний аспект, з яким ви зверталися, це економічний аспект щодо встановлення спеціальних тарифів для релігійних організацій. Вони також встановлені, спеціальні тарифи на енергетичні ресурси. І окремо прийнято рішення щодо того, щоб вилучити об'єкти релігійних організацій від податку на нерухомість. Це короткий звіт того, про що ми домовлялися, що зробити. Але я розумію про те, що нам треба зробити ще набагато більше.